Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про вуличну фотовиставку «Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі», яку організували у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії правозахисниця, менеджерка проєкту Вікторія Нестеренко, заступниця постійної представниці Представництва президента України в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко та дружина політув'язненого журналіста Владислава Єсипенка Катерина Єсипенко. Вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, про що ця виставка, як, для кого вона проводиться, як виникла взагалі ідея її організації, з чого все починалось? Загалом ідея цієї виставки почалася з того, що ми хочемо підбити такий підсумок за 10 років окупації Криму і таким чином привернути увагу до всіх тих злочинів, які чинить окупаційна російська влада на території окупованого Криму. Авторами цих фотографій є громадянські журналісти. Це, зокрема, ті люди, які фіксували всі ці злочини, і завдяки яким ми маємо доступ до інформації, щоб можна було фіксувати, систематизувати всі ці злочини російської окупаційної влади на території окупованого Криму. І цю виставку ми сформували з 48 фотографій, які найкраще ілюструють всі ці злочини. Тобто 48 фото увійшло до цієї фотовиставки, так, майже 50. От що саме, які це роботи, хто є їхніми, якби, зрозуміло, громадські журналісти, так, звідки вони, як збирали ці фото, як вони до вас потрапили? Громадянські журналісти – це звичайні пересічні громадяни, які проживають у Криму. Якась кількість громадянських журналістів Кримської солідарності, вони, на жаль, вже є ув'язненими російськими силовиками, і ми не знаємо авторів цих фото, оскільки громадянські журналісти, вони працюють в умовах анонімності задля їхньої безпеки, але зазвичай це є родичі політичних в'язнів, це їхні сусіди, це звичайні пересічні громадяни, яким не все одно, що відбувається з їхніми односельцями і співмешканцями. Ось тут на фото зараз ми бачимо, як або когось приїхали обшукувати, або приїхали когось затримувати. Так. Ну, це також фотографії російських силовиків. Жахливі миті закарбовані назавжди, просто можна сказати, так? Так, це мати ув'язнених політичних в'язнів Лілія Сейтумерова, коли незаконно затримували одного з її родичів, це теж мами політув'язнених. Односельці прийшли підтримати своїх співгромадян. Це, власне, вже результат після обшуку в одному з будинків кримських татар. Тобто це вигляд будинку після того, коли силовики приходять і все просто перевертають в тому. Це фотографія з-під одного із судів. Це суд у Сімферополі. І силовики оцепили цей суд, щоб не пропускати туди активних громадян, які хотіли потрапити, власне, на цей суд. Це фото із суда теж, і там ми бачимо, це активісти, і там в крайньому кутку сидить адвокат засуджених політичних в'язнів. Угу. Це мітинг теж під одним із судів, люди, які прийшли підтримати незаконно затриманих. Це затримання активістів теж біля одного з судів. Це фотографія після обшуку, тобто це дитина одного з політв'язнів, будинок якого обшукувався, і потім його незаконно затримали. Це один із родичів політичних в'язнів, який прийшов підтримати його на суд, і коли він побачив, що там стоять багато силовиків, він почав
втікати в інший бік, але його догнали і все одно затримали. Це також затримання людини, яка прийшла підтримати політичних в'язнів біля суду. Це син одного з політичних в'язнів після проведення обшуку. Тобто ми бачимо тут, що він в такому пригніченому стані. Дитина після того, в розпачі, так, скільки болю, скільки сльоз і горя цій родині. Це один з правозахисників, який, власне, підтримував політичних в'язнів і потім його теж ув'язнили. Дякуємо. Просто жахливі кадри, дійсно, які закарбуватись мають у пам'яті кожного на роки, на століття, бо ціна за них дуже так висока. Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, про свого чоловіка, журналіста Владислава Єсипенка, який став політув'язненим. От як це сталося, коли, за яких обставин, трошки історії його, якою він був людиною? Владислав в роки окупації працював на території тимчасово окупованого Криму, кореспондентом від Радіо Свобода, знімав репортажі на соціальну та економічну тематику півострову, опитування людей. І, власне, ніколи не висловлював особистої думки, не порівнював. 9 березня 2021 року Владислав у Сімферополі знімав акцію «На честь дня народження українського поета, громадського діяча Тараса Шевченка». На цій акції були присутні українські активісти Криму, вони туди прийшли з квітами, вони співали українських пісень. І вже потім, коли ще в мене з Владиславом був зв'язок, це 9 березня ввечері, він розказав, що на цій акції були присутні також поліцейські окупаційні, вони були у формі, тобто їх було видно, і, скоріш за все, що там також були співробітники інших служб у цивільному одязі. Ну, ви розумієте, що їх, в принципі, видно за виразом обличчя. Так. І навіть ці поліцейські, які були у формі, вони фільмували весь цей захід, вони фільмували на власні гаджети цю акцію, мирну акцію, на якій були люди, українські громадяни, які люблять Тараса Шевченка. І, власне, 10 березня, після зйомок цієї акції, Владислава на трасі Сімферополь-Алушта затримує ФСБ. Його машину заблокували, декілька машин без державних номерних знаків. Силою витягли Владислава з машини, кинули його на землю. І, в принципі, в цей час, вже потім, як ми аналізували з адвокатами, у ФСБшників був час підкинути в машину гранату, ну, те, що вони, власне, і зробили, ну, для того, щоб потім звинуватити Владислава через тортури, звісно, у зберіганні вибухових речовин. От, власне, за статтею зберігання вибухових речовин і їх перевезення Владислав був засуджений. Хоча перші дні після затримання Владислав, коли піддавався тортурам для того, щоб вибити покази проти себе, це робили ФСБшники. Ну, взагалі, це їхня така стала практика до всіх політв'язнів, яких вони затримують. Вони катують їх електричним струмом, б'ють, шантажують родини, тим паче, якщо родини, наприклад, кримських татар, вони проживають на території Криму, і вони дійсно піддаються також переслідуванню і, ну, великим страхам за своє життя, здоров'я і свободу зі сторони Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Ну, от, власне, коли Владислав піддавався тортурам і був на підвалі ФСБ, ФСБ випустила ролик через медійників, які, звісно, що працюють за чернеткою від цієї служби, про те, що вони затримали українського шпіона. Тобто вони вже робили такий вкид у суспільство про те, що тут український шпіон новий, і ось українці такі ж погані, треба цю картинку підтримувати і пропаганду свою, що збирав докази, або там щось фільмував, або щось записував і так далі. Тобто ми думаємо, що вони хотіли розкрутити тему все-таки статті про шпіонаж. Вони вилучили всі інформаційні носії Владислава, і, скоріш за все, в них там просто не вистачило доказів, ну, тому що там реально нічого не було, щоб тягло на таку важку статтю, так, шпіонажу. І
ця граната, яку вони, мабуть, як додаткову якусь хотіли обвинувачення використати, вона залишилась лише, в принципі, вона для обвинувачення. І досудове слідство складалося з 16 судових засідань. Суд першої інстанції, Сімферопольський районний окупаційний суд, виніс вирок у 6 років позбавлення волі, і там ще була певна сума штрафу. Пізніше адвокати подали апеляційну скаргу, і де апеляційний суд вже пом'якшив вирок трохи Владиславу до 5 років позбавлення волі. Звісно, що все цивілізоване суспільство розуміє, що Владислава засудили за його журналістську діяльність, а не за те, що в чому його звинувачують російські спецслужби. Цілком зрозуміло, що їм не подобалось, що кореспондент Радіо Свобода вільно пересувається по Криму і запитує тут у людей, як ви живете, які ви медичні послуги отримуєте, чи все у вас добре, чи не добре. Зараз Владислав перебуває, утримується у колонії міста Керч на території тимчасово окупованого Криму вже четвертий рік. На Владислава дома чекає донька, яка вже, якій було 6 років, коли тата затримали, зараз їй 10. І, так, і це найвеликий біль, знаєте, коли діти ростуть без батьків, і вони, ну, і що це відбувається несправедливо, розумієте? У нас в родині одна дитина, у кримських татар, як ви розумієте, дітей може бути двоє, троє і більше. Тобто це на сьогодні більше, нараховується більше 200 дітей з кримських політичних в'язнів, які живуть без своїх батьків. Лише тому, що хтось захотів прийти так, і повернути Крим в родну гавань. Тому родини політичних в'язнів мають велику надію. Вона з'явилася, в принципі, цього літа, коли відбулися перші цивільні обміни. Мають велику надію на те, що це буде відбуватися і далі, якщо вже в цю сторону зроблен перший крок. Так. Зараз ви підтримуєте з чоловіком якимось чином зв'язок? Чи є порозуміння? Як до нього взагалі там ставляться? Що він переживає там? Ну, треба розуміти, що будь-яка тюрма в Росії – це не санаторій, і всі політичні в'язні там піддаються постійному психологічному, а деколи фізичному тиску. Вони завжди живуть у страху, в тому страху, що їм можуть бути висунуті нове обвинувачення, і що перший срок – це, якщо він закінчиться, людина вийде на свободу, це взагалі ідеальна картинка для них. Тому що по обміну дуже мало відпускають політичних в'язнів, і тим паче їм взагалі закрита дорога на умовно-дострокове звільнення. Ну, це, в принципі, ми бачимо і на нашому кейсі, тому що Владиславу не дозволяють скористатися цією можливістю, хоча вона законом для нього передбачена. В принципі, коли в'язні не знаходяться в штрафному ізоляторі, на ПКТ, це камера, як вона правильно називається? Так. Тобто це, якщо вони знаходяться в окремому приміщенні за якісь порушення поведінки, начебто, звісно, що вони завжди знайдуть привід, до чого доколупатися, я маю на увазі адміністрацію колонії, для того, щоб ще раз показати місце українських громадян взагалі на території Російської Федерації, то тоді ув'язнений має можливість скористатися законним тюремним зв'язком, система зона телеком така в них там існує, і позвонити родині, чи написати листа, і отримати відповідь на нього. Як часто ви отримуєте якусь звістку від цього чоловіка? Не дуже часто, раз в місяць, але ми раді будь-якій можливості, так, коли ти можеш почути, запитати, як в тебе справи, здоров'я, чи які ліки потрібні і так далі. Тому дуже добре, що хоч це є. Дякуємо за вашу сміливість, за вашу мужність, і підтримуємо вас всіляко. Пані Ольго, скільки українців з подібними історіями ми вже маємо на сьогодні, і взагалі яке бачення подальшої ситуації? На сьогоднішній момент ми зафіксували 219 осіб, які позбавлені особистої свободи внаслідок незаконних дій Російської Федерації, окупаційних адміністрацій. 133 з цих осіб є кримськими татарами, більшість із них перебуває на території Російської Федерації, тобто їх незаконно вивозять після винесення вироку з території окупованого Криму, і вони перебувають
проживають у місцях несвободи в дуже-дуже віддалених регіонах Російської Федерації. І насправді це продумана політика, подальша політика репресивна Російської Федерації, бо вони таким чином розривають будь-який зв'язок між політичними в'язнями і членами їх родин. Це, власне кажучи, про те, що говорила пані Катерина, коли дуже багато дітей зараз зростають без своїх батьків. Якщо б, наприклад, на той момент, коли вони перебувають під слідством на території Криму, є хоча б якась можливість побачити своїх рідних, коли їх там перевозять, привозять до зали судового засідання або там десь через вікно з решіткою, а після вже вироку їх відправляють далеко, там дуже великі страшні сроки, це від 10 до 20 років, тобто це якби дуже-дуже багато. І доїхати до цих територій дуже важко. Вони позбавлені права на захист, в тому числі з боку і підтримку з боку адвокатів, бо адвокат просто фізично не може доїхати. У випадку, якщо у політв'язні є якісь скарги, а таких, ну, на жаль, дуже багато, бо дійсно вони утримуються в дуже поганих умовах, і у всіх погіршується, загострюються ті хвороби, які раніше були, або, наприклад, з'являються нові, і ми вже знаємо про про щонайменше два випадки, коли політв'язні померли в місцях позбавлення свободи і так і не дочекалися свого звільнення. Тому така ситуація. Як от держава підтримує такі ситуації, такі родини, можливо, сім'ї, і яке взагалі подальше бачення, розв'язання цієї ситуації? Є питання підтримки членів родин політв'язнів, це те, що може бути зроблено зараз. При Міністерстві реінтеграції діє комісія, такий колегіальний орган, який розглядає такі кейси і приймає рішення про надання підтримки. У нас діє спеціальний закон, який надає можливість членам родин або самому політв'язню звернутися за отриманням допомоги. Це матеріальна допомога, а після звільнення це різноманітні види реабілітації, як медичної, так і психологічної реабілітації, інші види підтримки. Ця комісія засідає дуже часто, рідше одного разу на місяць. Вже розглянуто дуже багато кейсів, оскільки в зв'язку з повномасштабним вторгненням і, на жаль, збільшенням кількості територій, які зараз є тимчасово окупованими, збільшується кількість політв'язнів. Бо зараз ми говоримо за Крим, а насправді, якщо говорити про усі тимчасово окуповані території, то це дуже-дуже велика кількість осіб. З боку держави є підтримка всередині, яку ми можемо надавати, і підтримка на міжнародному рівні – це адвокація, бо зараз, як ви знаєте, багато говорять і про обміни, і те, що в цьому році все ж стався такий декілька обмінів цивільними заручниками, був звільнений Наріман Джелял, це перший заступник Меджлісу кримсько-татарського народу. Дуже очікували його звільнення, але не вірили до останнього, і зараз він знаходиться на території підконтрольної України. Це якраз і відбувається за сприяння міжнародних партнерів, а міжнародним партнерам треба постійно говорити про це, постійно доводити про ці історії, щоб члени родин політв'язнів говорили так, наприклад, як пані Катерина, яка постійно підтримує і правозахисні організації, і приймає участь в реалізації державних цих політик, допомагає формувати. Тому якраз спираючись на таких партнерів, можна будувати подальшу адвокацію і говорити про те, що нам потрібно звільнити всіх незаконно затриманих громадян, як з Криму, так і з новоокупованих, тимчасово окупованих територій. Так, дійсно, ми сподіваємось на найскоріше повернення всіх, хто незаконно затриманий, політув'язнений. Пані Вікторія, от біля фотовиставки, яка прийшла в Дніпрі, ви також організували брифінг, інформаційний намет. От як дніпряни взагалі реагували, як все пройшло, розкажіть. Загалом люди підходять, вони дивляться на фотографії, які розміщені на площі, вони читають описи до цих фотографій. Ми також пропонуємо в наметі отримати додаткову інформацію про виставку, також підтримати політичних в'язнів. І, звичайно, що в цих людей, які дивляться на виставку, в них це викликає емпатію, і вони якимось чином хочуть допомогти політичним в'язням. І тому, власне, вони підходять і пишуть листи. І ви нещодавно про акцію підтримки листи до Вільного Криму розповідали в нашому ефірі. От розкажіть, на сьогодні вже відома якась кількість, скільки вже листів написано, який фідбек отримується від цього?
Ми десь загалом написали 1000 листів, тобто отримали 1000 листів, можливо, навіть більше, тому що ми також закликаємо людей за кордоном писати листи. За кордону поки що можна так написати листи і відправити на територію Росії, тобто безпосередньо вже самому адресату. Це дуже легко зробити, якщо зайти на сайт представництва президента і знайти мапу місць утримання політичних в'язнів. Можна це зробити. І, на жаль, ми не можемо відслідковувати ці листи, тому не знаємо, яка їх точна кількість. Але та, ми передаємо ці листи через адвокатів, через родичів політичних в'язнів. І за результатом потім спілкування вже і з родичами, і з звільненими політичними в'язнями, всі говорять, що це дуже така потужна підтримка, тому що політичні в'язні, вони дуже обмежені в інформації в місцях утримання, і вони говорять, що найкраще це писати їм якісь новини з України, новини з Криму, з того, що відбувається взагалі у світі. Адже вони ізольовані від інформації, так, нашої, яка у нас відбувається? Так, тому що зазвичай в місцях утримання, ну там, колоніях і в'язницях, там є телебачення, але зазвичай це російське телебачення з російською пропагандою, і навіть якщо вони висвітлюють там якісь новини з-за кордону, то це новини все одно підточені під російську пропаганду. Ось. І важливо також писати політичним в'язням про те, що ми пам'ятаємо про них, пам'ятаємо про той спротив, який вони чинили в окупації, і те, що ми чекаємо їх вдома. Дякую. Нам відомо, що Дніпро не єдине місто, в якому експонувалася ця виставка. Розкажіть, в яких ще містах і чому саме ці міста обрали, і яке подальше доля вашої виставки? Ми були в 5 містах, включаючи Дніпро. Тобто спочатку в нас була Одеса, потім Івано-Франківськ, Львів і Хмельницький. Чому саме ці місця? На нашу думку, це саме ті міста, в яких є найбільша кількість, в тому числі, переселенців. І це свого роду так трохи символічно, тому що саме переселенцям, які вже зіштовхнулися з війною повномасштабною, для них ці історії є більш близькими. І тому, власне, ми хотіли представити цю виставку саме в таких регіональних центрах. Надалі ми плануємо також цю виставку повозити трохи по європейським країнам, вже більше з метою міжнародної адвокації, щоб міжнародна спільнота також бачила на цих фотографіях все, що відбувається в окупації, ті злочини, які Росія там чинить. Щоб також адвокатувати питання повернення політичних в'язнів і звільнення Криму. Так, дякуємо. З нетерпінням чекаємо на звільнення всіх, вони на це заслуговують і дійсно віримо в їх покращу долю. Нагадую, ми сьогодні говорили про вуличну фотовиставку «Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі». В гостях нашої студії були правозахисниця, менеджерка проєкту Вікторія Нестеренко, заступниця постійної представниці представництва президента України в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко та дружина політув'язаного журналіста Владислава Єсипенка Катерина Єсипенко. Дякую, що завітали. Дякую. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.